Друзі, заключний поєдинок у квартеті B та в груповому етапі в цілому. Зустрічаються у нас команда Kyivs Енергія 2 Меркурій, місто Львів. Форма зелена, традиційна, та ФК МЕ Метал Груп, місто Рівне. Форма темно-синя. Склади команд розпочнемо. З господарів поля Kyivs Енергія 2 Меркурій. Після цього розіграшу кутового. Зараз дальньої дистанції, рикошет 1-0. АВ Метал Груп відкривають рахунок. Сьомий номер Дмитро Довгий дальньої дистанції. Після рикошету від Ігоря Михайлишина м'яч залітає в ворота. Довгий записує до себе забитий гол на 45-й секунді поєдинку. Kyivs Енергія 2 Меркурій, номер 14-й Арсен Олександр, 11-й Владислав Бекар, 7-й Артем Близнюк, 3-й Максим Боднар, 8-й Артур Гричук, 5-й Назар Данилів, 16-й Олег Домарат, 1-й кіпер команди Святослав Дубик, 12-й ще один кіпер Дмитро Мигель, 9-й капітан команди Ігор Михайлишин, 15-й Лук'ян Сибірцев, 13-й Сергій Тарвонський, 6-й Роман Шумило та 10-й номер Назарій Ярмола. АВ Метал Груп. 11-й Владислав Гарбарук. 1-й номер Іван Гуранець. 88-й Вадим Денисюк. 7-й Дмитро Довгий. 12-й Володимир Дячук. 3-й Святослав Петросюк. 10-й Володимир Плюта. 17-й Едуард Примаченко. 5-й Олександр Проскурін. 23-й Роман Титичко. 8-й Степан Плумак. 77-й Валентин Харчук. 21-й Дмитро Харчук. 27-й Олександр Чернецький. 56-й Віктор Чудля. І 95-й кіпер команди Андрій Янчук. 1-0. Повели АВ Метал Груп. В цій ситуації турнірної таблиці вже все ясно. Майже все ясно. При всій повазі до енергетиків молодих. Дуже високу різницю їм потрібно перемагати в цьому поєдинку, щоб мати теоретичні шанси на вихід з другого місця в турнірній таблиці. Тарексперт, місто Одеса, займає перше місце, першу сходинку в турнірній таблиці. 9 з 9 очок. АВ Метал Груп має 3 набраних бали. Ще ця гра в запасі. А БТП вже зіграла свій третій поєдинок, теж 3 очки. І поки що без набраних балів молоді львів'яни. Чудля там готується розіграти. Теж, я думаю, під п'яту буде грати, так і є. Непоганий розіграш. Удар знову. Дмитро Довгий вирішив дубль зробити вже на третій хвилині, але Дмитро Мигель на цей раз на місці. Так ось, АВ Метал Груп, в принципі, достатньо не прорадив в цьому поєдинку. Якщо зараз би Чудля забив, то взагалі можна вигравати. Це вони роблять. Віктор пробиває, але знову черговий сейв від Дмитра Мигеля. Читає цей задум гравець Меркуріо. І що руки? Це червона картка, напевно, на рівному місці. Ні, шовту дає арбітр, а чому не червону? Друзі, чому не червону? Це питання. Виходить з воріт Володимир Дячук. Так, не хотів він зіграти рукою, але м'яч влучив. Дуже класно перехопив ігрову сферу Артур Гричук. Втікав він на побачення, прокинув кіпера. Пробачив, відверто пробачив. Зараз АВ Метал Груп наш рефері. Обслуговують два арбітри з міста Львова. І з вами я, Олександр Кульша. Як завжди, неповторний та ваш найкращий, скажімо так, коментатор. Будемо дискутувати з вами. Пишіть, за кого ви вболіваєте в цьому поєдинку, на нашому турнірі в цілому. Нагадаю, після цього матчу у нас розпочинаються два півфінали. Спочатку дивізіону Gold.
суперматчі нас очікують. Є перша пара. Зараз знову після цього класного фінта Артура Гречука. Неправий зараз, саме номер 8-й Меркуріо. І все-таки м'яч він для своєї команди зберіг. Знов Гречук через Михайла Ішина. Той повертає на партнера. Близнюк. Михайло Ішин, Гречук. Боднар. Навіть це не Боднар, це номер 6 у нас був Роман Шумило, помиляється, але пробачає зараз. Віктор Чудля, удар з дальньої дистанції, не точно. Близнюк. Непогано, Артем, що забувати треба? Як же Артем Близнюк зараз вивалився, звільнився від опіки, переграти свого опонента йому не вдалося. Все класно зробили енергетики, не забуваєш ти, називається, забувають, не забувають тобі! Воу-воу-воу-воу-воу-воу, Артем Близнюк, та що ж він робить? Що ж він робить, який зараз сейв, ну, там вже... Вибачте, з кальяном стояв Вадим Денисюк, вже на сигареці, скажімо так, футзальним сленгом. Зупинив м'яч, нікуди не поспішав, просто карколомний підкатверть Артема Близнюка. Рятує від пропущеного голу. Чергова нагода від Авеметал. І Едуард Примаченко пробуває по воротах, але не пробуває Дмитра Мигаля. Неправий зараз, звичайно, 15-й номер енергії 2 Меркуріал. Меркурій, звичайно, Лук'ян Сибірцев прокинув опонента, але йому поля не вистачило. Потім він вже після того м'яч, як м'яч покинув майже поля, підштовхнув свого візаві. Там був двічі більший, габаритніший Едуард Примаченко. Ну, слава Богу, вибачився він перед Едуардом. Знав Сибірський. Шукав Сибірцев діагоналю. Не знайшов свого партнера. Плюта. Непогано. Знов Плюта. Плюта. Передача вперед. Там в трьох з боями намагається м'яч зібрати у Денисюка. Це не виходить у львів'ян. Боротьба і Сибірцев грає від простоти. Вау! 9 хвилин зіграно у таймі першому. 1-0, нагадаю, АВ Метал Груп завдяки голу на 43-й секунді від Дмитра Довго попереду. Чергова розіграш комбінації. 2-0. Забивають рівняни. Відзначається Олег Харчук після класного асисту від все того ж Едуарда Примаченко. 2-0. Ну, по такому розкладу АВ Метал Груп виходить з другого місця. Знову Гречук красиво обігрує, стріляє на дальню. Але Назарій Ярмола, напевно, не повірив задуму партнера. І тайм-аут бере команда з міста Рівне.
Повертаємося ми, друзі, до нашого поєдинку. Рівно за 10 хвилин до закінчення тайму першого АВ Metal Group попереду 2-0 над Kyivs Energia 2 Меркурій. Вадим Денисюк зіграв через оборону Плюта. Ярмова. Ще на Гречука. Данилів. Назар Данилів грає через свого партнера Максим Боднар. Боднар непогано вийшов з-під пресингу. Данилів. Гречук. Від Артура Гречука на себе бере Дмитро Довгий. Простріл. Активно сьогодні проявляє себе Артур Гречук. Бере багато ініціативу на себе. Цей молодий та амбітний блондинчик непогано обігрує опонентів, але поки що його бажання замало. Десь у нас розчинився і капітан Ігор Михайлишин. Небагато він практики ігрової сьогодні отримує. Дуже вчора два класні поєдинки Ігор провів. Немало забив, навіть не дивлячись, що його команда в цілому там відзначалась чи 3, чи 4 рази. 5, точніше 5. Два в першому матчі, 2-10 поразка і 3-4 у другому матчі. Ще не помиляюсь, саме 3 голи забив Ігор Михайлишин. Дубль у першому поєдинку та 1 гол у другому таймі. Непогано, під п'яту розіграш. Удар, м'яч влучає у Артема Близнюка. Боднар зберігає через Гречука. Гречук на Близнюка. Близнюк. Зона Гречука, той може один в один обіграти свого опонента. Це він буде намагатися робити. Удар з дальньої дистанції. Чергова спроба і порція оплесків від лави запасних для 8-го номера Kyivs Energia 2. Близнюк. Пробує Ярмола, влучає в Віктора Чудлю. Кутовий для енергетиків. Передача, але, в принципі, на місці Володимир Дячук і аут для енергетики. Михайлович з'являється на паркеті. Непогано. Хороша передача, але Віктор Чудля на місці. Помиляється Михайлович, на простій ситуації потрібно повертатися назад. Пресинг від львів'ян. Непоганий, може забити зараз, ну що, буде удар чи ні?
забагато вже набрали, непогано Михайло вже намикнувся. Треба десь було пробувати, напевно, 14-му номеру, не під робочою ногою був. Ігрова сфера була у Арсена Олександера, і той вже знов зіграв через свого капітана, і атака захлинулася, на жаль, для львів'ян. Але шанс був доволі таки непоганий. Падіння від Олександера, арбітр не фіксує порушення правил. Карчук, непоганий пласав на плюту. Красиво. Володимир пробиває, але ворота десятка АВ Metal Group не влучає. Олександр. Грає непогано. Сибірцев намагався 1-1 обіграти опонента, не пройшов задум. Три хвилини, друзі, з половиною у нас до закінчення тайбу першого. Віктор Чудля там встигає напхати своїм партнерам, що, можливо, зіграти треба було простіше. Удар. Чудля, технічно. Віктор зберігає м'яч в полі. Десь трошки йому й завадив. 15-й номер. Партнеру потрібно вже повертатися назад. Як же класно зараз львів'яни розіграли, і якимось дивом Ігор Михайлович не замикає дальню стійку. Цукерочка просто від Назарія Данилєва. Розслабилась десь АВ Metal Group. Дозволили вони трошки створити моментів і львів'янам, але поки що плюс два. Плюс два. Не те, що слизький, але більш-менш комфортні по такій в'язкій грі. Результат для темно-синіх. Вони перемагають, вони переважають. В принципі, забивши свої, реалізувавши свої моменти. Не скажу, що у львів'яних було значно менше, але 100% можливості були теж. Сибірцев. Сорок секунд ось у нас до перерви. Будуть позиційно, звичайно, будувати свою атаку. Довгий на Чудлю. Чудля. Знову Віктор з м'ячем. Віктор один в один. Ай-яй, трошки не зміг обікрати Назар Данилєв. Чудля був останнім. Якщо б Данилєв забрав м'яч, то був би вихід на рандеву з Володимиром Дячуком, але це не вдалося. Чудля дуже красиво, легально грає зараз Віктор.
Подача вперед, але шикарний підкат від Артура Гречука, який не тільки в атаці, ще й в обороні. Філігранно відпрацьовує. Чудля розбігається, удар, рикошет. І що? Час вичерпано. 2-0, а Аваметов попереду. Відпочинемо. Нашого поєдинку розпочався 2-0 АВ Метал Груп з міста Рівне. Завдяки голам Дмитра Довгого на першій хвилині та на 10-й від Валентина Харчука. Попереду над футболістами у зеленій формі. Не скажу, що молоді львів'яни відсиджувалися в обороні. Теж свої моменти створювали. Розстріл 3-0. Третій м'яч залітає. Забиває його капітан команди, як я розумію, номер 8. Відзначається Степан Тлумак після класного асисту від Вадима Денисюка. 3-0. АВ Метал Груп однією ногою вже в півфіналі Голд дивізіону. Але Метал Груп небагато часу сьогодні отримує Святослав Петросюк, один з найактивніших, також Степан Тлумак, який вже відзначився голом. Багата ротація у нас у команди з Рівного, дають всім пограти, тим паче рахунок вже дозволяє. Розстріл гармата, навіть я б сказав, а не простріл від Едуарда Примоченко. М'яч влучає у захисники. Черговий простріл на місці Мигель. Знову Аудрія Рівнян. Удар дальньої дистанції на місці знову Мигель. Забирає м'яч до власних рук 12-й номер. Непогано, намагається вийти з-під пресингу, але рівняни читають, як же красиво та елегантно зараз прокидає поміж ніг своєму опоненту Едуард Примаченко, але встигають захисники підстрахувати. Там невтомний Артур Гайчук, чий аут відвоює для власної команди. Ну що, непогано, в принципі, симпатизує мені молодь енергії, але в принципі, що тут сказати, скажу те, що не вистачає їм досвіду. Не вистачає досвіду до реалізації моментів, десь холоднокровності, майстерності, але я впевнений, львів'яни на правильному шляху. У них все попереду, це наше майбутнє, нашого футзалу. І дякую енергії, що такі хлопці отримують ігровий досвід, мають футзальну школу. Навіть ще пам'ятаю, я грав по футзальним
баталіям дитячо-юнацьким, і тоді ще ця енергія Меркурій була, це вже, друзі, скільки пройшло, років, напевно, 15, так точно, а то вже і 17. І команда ця до сих пір жива, навіть не дивлячись на коронавірус, на кляту війну, але дякую, що це молоде покоління до сих пір має свою школу і навчається футзалу, після чого ми отримуємо якісних футзалістів у нашій країні. Ну, а Веметал, бачу, пару гравців має з ще першої лігової Славути Хмельницької області. Зараз, як я розумію, Чудля там пограв, скоріш за все, пару людей є. Доволі амбітний колектив, але вчора боротьбу за перше місце у групі провалив, відверто провалив, не витримали вони конкуренції, розібрав їх Одеський Тайр-Експерт 7-0. Ось, і... Тому в півфіналі дуже буде цікаво поспостерігати, чи витримають вони екзамен номер 2. На 90% команда на 26-й хвилині зустрічі. Ми вже всі, друзі, розуміємо, що потрапить на суху бабу, на володаря першого місця групи А. І суха балка відпочиває. Гри так на дві більше. А Веметал, не знаю, чи зможуть вони нав'язати конкуренцію. Щось мені ця команда більше нагадує, знаєте, була в Одесі шикарний колектив, був МФК Ретро Одеса, так, дуже з бійцівськими якостями. Ось, і щось тут нагадує мені, в принципі, колектив з Рівного. 100% будуть вони битися. І подивимося, чи зможуть вони нав'язати більш іменитому конкуренту бодай щось в плані гри. Ну, на увазі, звичайно. Ну, лідер та фаворит однозначно тут в цій парі вимальовується це колектив «Жовтих вод». Ну, а друга пара, яка вже наступним поєдинком у нас відкриває півфінальну серію, спочатку гол дивізіону, це центральний поєдинок між командами «Енергетик Вінниця» та «Тайр-Експерт Одеса». Крутий батл нас очікує. Так що, друзі, не перемикайтесь, півфінал вже через 15 хвилин. Довгий по лівому фланзі, м'яч випускається майже поля, аут для господарів. П'ятим польовим Мигель переходить на чужу половину. Почався момент цей, але Роман Титичко не дає забити. Знову передача, боротьба, хто перший. Перший на м'ячі виходить, що колектив з Рівного, і саме аут для них зберігається. 12 хвилин, 3-0, нагадаю, але Метал попереду. Це жовта картка, однозначно. Не витримав цього напору Артем Близнюк. Схопив він за футболку свого опонента. Класно розвертався Вадим Денисюк. Мірчичник справедливий для 7-го номера «Київсенергія-2». Капелани знову розіграш, але м'яч банально звалюється з ноги. У Едуарда Примаченка класна передача від капітана. Степан Тлумак шукав свого партнера. Але четвертий м'яч не залетів в ворота «Енергії». Бачимо, зовсім у нас заспокоїлась гра, ніхто нікуди не поспішає. Святослав Петросюк знову з'являється на майданчику. Петросюк грає на Примарченка, Едуард ще ширше. Аут для АВ Metal Group. Yeah.
Знову Львів'янець п'ятим намагався. На перекаті Максим Боднар спіймати свого опонента, але широконогого, скажімо так, Едуарда Промаченка, який сьогодні класний поєдинок проводить, так просто обіграти не вдалося. Данисюк зберігає м'яч для своїх партнерів. Петросюк буде бити. Ні, Петросюк не вдається йому загрозу провести до чужих володінь. Аут для Енергії 2. Він страхував там Мигаль. Надійно зіграв Дмитро, вийшов, що зверіти знову. Знову з п'ятим польовим переходять господарі поля. Мигаль. Ще ширше. На Сибірцева. Лук'ян хотів дуже на тоненького перекатити опонента. Задом не прийшов. Сибірцев. На Данилєва. Мигаль, Данилєв. Знову Мигаль. Непогано. Ну що, треба забивати? 3-1. Все-таки відзначає Енергія 2. Боднар класно прокатив, з лівою пробив. Спочатку страж воріт Авеметал відбив перед собою. І цим скористався. Третій номер енергетиків. Максим Боднар. Перший гол його на турнірі і перший в сьогоднішньому ігровому дні. До речі, зміна у нас. Третій кіпер Авеметал груп. Іван Воронець з'являється на майданчику. І, ну, можна сказати, миттєво пропускає. Ще грати майже 9 хвилин. Ну, не знаю, камбек на камбек, друзі, але хоча б трошки інтрига у нас відновилася. Знову удар! Ну, нічого собі! Максим Боднар ледь за хвилину дубль не оформив, але, здавалося, Гуранець ближній кут втратив, але встиг зорієнтуватися і виручити. Черговий удар, м'яч в полі, Боднар його зберігає. Сибірцева віддамо належний м'яч, не залишився в ногах, точніше, це не Боднар, це Олег Домарат отримає свій ігровий час. Дальше вперед, Мигель. Боднар, Домарат аут не заробляє. Бачимо, активізувалися львів'яни після забитого голу, можна сказати, по футзальному повірили в свій успіх, що вони можуть зачепитися за результат, додай за нічию. Але ось на такі контратаки можна нариватися, які поки що до нічого свідомого біля воріт львів'ян не призвали, але все може бути. Боднар, подивіться, взяв на себе ініціативу. Непогано Максим пробував, поки там вони забивали гол, маю на увазі львів'яни, там серйозна установка йшла на гру з п'ятим польовим. Зараз буде повноцінна зміна, 5 людей, як розумію, продовження гри з п'ятим і черговий шанс для Назарія Ярмоли створити більшість. 7 хвилин, друзі, ще трошки часу у нас є. Відбиваються львів'яни, але дорогоцінний час грає на користь саме АВ Метал Груп. Перейшли нарешті львів'яни, змогли вони зміну провести. І знову гра з п'ятим польовим. Непогано, можна десь пробити, але м'яч покидає межі поля від Романа Тетечко. Михайлишин. На Близнюка. Близнюк ширше. Ух, як помиляється зараз Ярмола. Контратака. Треба забивати. Четвертий ні. Гречук свою команду підстрахував. І що? Жовта картка. Ні.
красиво зараз обіграв опонентів 13-й номер АВ Metal Group. Пробачає зараз арбітр капітана команди «Енергії», але штрафний і 5 хвилин до закінчення нашого поєдинку, друзі. Удар, поперечина! Рівняни могли остаточно закривати. Могли рівняни закривати повністю інтригу в цьому поєдинку. Не забули вони четвертий. І у нас розпочинається 37-ма хвилина поєдинку. 3-1, нагадаю. «Енергія-2», «Меркурій», «Ківс» програє. Ух, зараз по-джентльменськи зустріли Михайлишина, але арбітр показав все межі правил. Ну що, можна закривати питання, ворота порожні? А ні. Кричук допрацьовує. Невдалий розіграш від АВ Метал Груп і знову спроба «Енергії-2» створити щось біля чужих володінь. Поки що здебільшого контроль, трошки браку. Видно, що хлопці ще навчаються у грі з п'ятим польовим. І без особливих моментів. Головніше, чи то АВ Метал Груп грамотно обороняється. Не знаю, вам видніше, друзі. Можливо, зараз. Ну що ж, чому ж Гречук не пішов? Дістає він той героїчний м'яч. Аут ще й здобуває для своєї команди. Михайлишин. Ігор грає через Близнюка. Близнюк на Ярмолу. Гречук. Михайлишин. Ну що, буде удар. Ух, привозить зараз четвертий гол. 4-1. Близнюк навіть не біг він до кінця, а зморився з дією 88-го номера, і Вадим Денисюк наповідь ставить жирну крапку за 2 хвилини та 20 секунд до закінчення. 4-1. АВ Metal Group, напевно, можна вітати. І Гречук не правий. Вибачається він перед своїм опонентом, автором забитого останнього голу, Вадимом Денисюком. Красиво Вадим перекидав у свого опонента. Ціною фолу, тактичного фолу, львів'яни зірвали цю атаку від гостей. Петросюк грає на Гуранця. Фол від Едуарда Примача. І ще й жовто отримає Едуард. Все по ділу. Не дав він швидко розіграти Назару Данилєву. Знову гра з п'ятим польовим. Ярмола ще ширше. Там Боднар. Автор єдиного забитого голу від львів'ян. Півтори хвилини, друзі. Що у нас пари формуються в півфіналі такі. Тайр Експерт зараз буде зустрічатися з енергетиком міста Вінниця. У другому півфіналі АВ Метал Груп зійдеться з Сухою Балкою. В Сільвер Капі тайм-аут. Друзі, від львів'ян. В Сільверкапі у нас МХП зійдеться з «Енергією-2» Львів, а АБТП зіграє з Академією Самбір. Місто Самбір, Львівська область. Thank you.
Повертаємося ми тайм-ауту. Остання хвилина у нас зустрічі розпочинається. Півфінальні пари я вам озвучив. Тепер вже залишається догравати обидвом командам. Всі вже своїх суперників знаємо. Зараз фінти Зідана від Гричука. Нічого ефективного, на жаль, вони для львів'ян не призводять. Можливо, контратака. Зараз буде 3-2. Передача від Максима Боднара не точно. 46 секунд. Данилів. Михайлишин. Ярмола. Данилів. Удар. Постріл по порожнім від Примаченко. Не точно. 29 секунд. Другий пас від Ківсо. І вже останні секунди. Петрасюк. Контроль м'яча. Треба спокійно тримати. Ні, Плюта ще й такі черпачки красиві віддає. Петрасюка фолить і вже на свою жовту награв і Михайлишин. Ще небезпечний штрафний за 17 секунд до закінчення нашого поєдинку. Бачимо емоції у нас спалахують. Обидва гравці на жовтих картках. Звичайно, не сподобалося Едуарду Примаченко, як його зустрів Ігор Михайлишин. І Михайлишин теж на свій вік дуже багато, якщо чесно, бере на себе в плані емоцій. Ну, там, звичайно, і на правах старшого Едуард Примаченко трошки розказав своєму молодшому опоненту. 6 секунд у нас до закінчення поєдинку. Я думаю, емоції ці вже точно зайняті. Ой, зайняті, вибачаюсь, зайві. Передача вперед, час вичерпано. 5-1, точніше, вибачаю, 4-1, звичайно, АВ Метал Груп перемагає молоде дарування зі Львова. Перерва, чекаємо на півфінали, друзі, трошки відпочинемо. Зараз чи після цього? А, перерва 15 хвилин? Друзі, 15 хвилин у нас перерва, підказує 13:50, починається перший півфінал. Дякую. Звук виключаю поки тоді.